Какая разниця? Другий проєкт документального циклу Суспільного «Остання війна». Розповідь про те, як відбувалася деколонізація свідомості українського суспільства упродовж років незалежності, яких помилок допустилися українці і чи можна їх було уникнути. Ця війна – це спроба остаточного вирішення цього конфлікту, який має кількасот років. Зараз це війна, яка закриває вже гештальт. Далі залишиться хтось один. І тому я сподіваюся, що це остання війна. Остання війна з Російською імперією точиться не лише на полях бою, але й в свідомості українців. Протягом 30 років незалежності ми пробували розірвати пуповину з колишньою метрополією. Свобода – це вибір. Звільнитися означає визначитися. Яка різниця, якою мовою розмовляти, за кого голосувати, де молитись? Я оце чую буквально з 91-го року. У мене навіть стаття така була «Какая разниця?». Багато хто з нас не відчував різниці між власною і нав'язаною ідентичністю. Чи можна було визначитися раніше? Я не знаю. Мем «Какая разниця?» коштував нам 1000 життів. Я Мирослава Барчук, журналістка і телеведуча, досліджую, які якорі і знаки руського міра в Україні ми прогавили, які гулі набили за 30 років незалежності. Принцип «какая разниця» призвів до багатьох поразок у нашій війні за ідентичність. Саме він не давав нам чітко визначитись у питаннях мови, культури, історії, врешті напрямку руху держави. Це небажання визначитись і це небажання побачити Росію як ворога, воно українське суспільство обезсилювало. «Какая разниця» як підхід – це відмова від суб'єктності. В плані української історії, мови, всіх оцих гуманітарних аспектів, вони мають дуже чіткий безпековий вимір. Це різниця між життям і смертю. Саме позиція «какая разниця» позбавляла нас історичних шансів, якими скористались інші народи, вчасно обравши правильний шлях. Україна і українське суспільство в 94-му році не було готове на підтримку ідеї повної інтеграції в західні структури, в тому числі структури безпекові, і на членство в НАТО. Саме «какая разниця» не давала нам чесно відповісти собі на питання, чи є різниця, до якої церкви ходити – української чи російської? Чи є різниця у тому, які ідеї проповідує церква чужої держави і яку репутацію вона має? Монахи намагаються не мати власної думки. Московський патріархат – це про підтримку війни, це про обіцянки життя вічного тим, хто вбиває українців. Чи є різниця у тому, де сидять сепаратисти та російська агентура – у в'язниці чи у Верховній Раді? Оця мапа 3 сортів України знаменита. Це ж злочин проти держави. І ніхто не поніс за це відповідальність. Чи є різниця, що його голосу ми дізнаємося про світ і про самих себе? Власного чи ворожого, того, який отруює свідомість мільйонів людей брехнею? Чому ми не бачили загроз медіа в Україні, російського шоу-бізнесу і російського кіно? Після помаранчевої революції російський кінематограф остаточно сідає на рейки побєдобєсія. Проблема в тому, що в Україні ніхто її вусом не рухав, і ніхто це не озвучував, що відбувається, ніхто не озвучив, що це вкрай небезпечно. Більшість моїх співвітчизників не хочуть дивитися вгору. Це не докір і не посипання голови попелом. Це скоріше спроба осмислити спільні помилки. Звісно, я не берусь перелічити усі приклади нашого хибного вибору або відмови від вибору. Але й десятка прикладів достатньо, аби зрозуміти усю драму принципу «какая разниця?».
Він цим підбурює людей, ви розумієте? Це депутат Верховної Ради. Ви його послали. Повірте мені, В'ячеслав, дорогий Максимович, скільки ми з вами... 1 грудня 1991 року відбуваються вибори президента Незалежної України. Їх лідери – дисидент і політв'язень радянських таборів В'ячеслав Чорновіл і колишній ідеолог ЦК КПУ Леонід Кравчук. Чорновіл набирає 23%, Кравчук – 61%. Мене 30 років. І перший президент Леонід Кравчук скаже: «Моя найбільша помилка те, що я вірив Росії». А чи було нашою помилкою голосування за Кравчука у 91-му? І головне, якою була б Україна, якби ми обрали не Кравчука, а Чорновола? Дискусії 90-х роках, що було би, якби Чорновіл став на чолі української держави. Звичайно, що це людина зовсім іншого, радикально іншого мислення. Так, це мислення європейського. Так, ми мали би європейського президента. І хочу запевнити, що у випадку обрання мене президентом України, довір'я, яке мені було висловлене такою великою кількістю наших громадян, я абсолютно точно виправдаю. А Україна тоді була малоросійська. Социалистической партии. За ветераны войны и труда. Я сама участник Великой Отечественной войны. Бендеровське отреб'я, случайно попавши в Верховний Совет. Ми не були готові до такого президента. Ми як народ. Я за суверенну Україну, але в складі оновленого Союзу. Якби переміг Чорновіл, Україна була б в менших межах. Можна кажучи, або по Збруч, або по Дніпро. Це моє переконання. Я, звичайно, вважаю, що, можливо, ця країна була б успішніша, ніж зараз, але була багато менше. Порядок танками не наводиться. Такі порядки кінчаються диктатурою, такі порядки кінчаються нашими зігнутими головами. Ми їх підняли, ці голови, і гнути вже більше не будемо. Одна жінка на півдні України в селі сказала мені: «Та ви знаєте, та я боюся цього вашого Чорновола. Він щось таке говорить, і так швидко говорить. Ні, я його боюся». Тобто там не те, що не було розуміння того, яку модель України він привносить. Там був просто інстинктивний страх до чогось радикально іншого. Обрати могли тільки Кравчука. Причина була в тому, що українське суспільство страшенно злякалося путчу як можливості повернення тоталітаризму. Запит від українського суспільства до еліт звучав приблизно таким чином. Ми, українське суспільство, занепокоєні тим, що відбувається в Москві, і розглядаємо це як можливість повернення до тоталітаризму, тому даємо вам право, українським політичним елітам, здійснювати будь-які дії і міняти будь-що для того, щоб не змінити нічого. Бачите, на кого поставила імперія? Імперія поставила на Кравчука. Імперія хоче мати Кравчука. І щоб він їм зберіг імперію, щоб він називав Україну самостійною державою і затягував її в Союз. Я пам'ятаю 81-й рік, я якраз тоді знаходився в ув'язненні, коли в Польщі виникла профспілка «Солідарність». Антикомуністична спілка не з інтелігенції, як наш рух був дисидентський, а саме з робочих. Я вважаю, що в майбутньому наші страйкові комітети повинні переростати поступово, об'єднувавшись справді в мережі всієї України, у таку, знаєте, політизовану профспілкову організацію типу польської солідарності. Нас було по різних оцінках за 40 років 5 тисяч чоловік. Ті, що сьогодні відомі, політичні в'язні. А в Польщі за півроку, в 81-му, 1 мільйон чоловік вступив в профспілку антикомуністичну солідарність. От в чому різниця ідентичності. То європейська, а наша розмита і більш євразійська була в той час. А що ти вважаєш своєю батьківщиною? І всі відповідали на всіх вулицях, в усіх містах. Совєтський Союз, Совєтський Союз. І тут до якоїсь дівчинки підійшли в Тбілісі і спитали її: а що ти вважаєш своєю батьківщиною? І вона говорить: звичайно, Грузію. І тут в цьому всьому регіт. Яка ідіотка! Не знає, що батьківщина – це Радянський Союз. Грузія – її батьківщина. Дура! Ганьба! Горе демократи! З політичним класом все було так само непросто. Станом на 1991 рік це були нечисленні націонал-демократи, переважно дисиденти та письменники, комуністи,
червоні директори, комсомольці і новоріші бандити. У нас не було інших кадрів. А чи міг бути в той час державний діяч рівня першого президента демократичної Чехословаччини Вацлава Гавела? Можливо, у нас був Вацлав Гавел у вигляді Чорновола, однак ми не можемо знати, як би це все розвивалося. Проте, я думаю, що так, відсутність лідера і відсутність спільноти, яка би драйвила би цей процес, призвела до того, що ми дійсно проспали ось цю можливість. Країни Балтії, Польща, в яких 50 років панував комунізм. Він не зміг знищити все європейське, що було в тих країнах. Тому їм легше було відновитися. Партію треба скидати насамперед комуністичну. Танки давитимуть усіх однаково. У нас цих коренів, про які йшлося, не було. Ми ніколи не мали стабільної своєї державності. Для нас 91-й рік – це були несподівані перші ковтки повітря, де ми самостійно почали дихати, в момент, коли ми навіть не збиралися ще народжуватися. Ми ще не були до цього готові. Тому що історія наша складна, і були в ній, на жаль, сторінок трагічних дуже і дуже багато. Одним з найпотужніших інструментів впливу Росії на Україну завжди була Російська православна церква, яка маскувалася і далі маскується під назвою УПЦ. Її структури довгі роки були практично легальними осередками пропаганди руського міра і частиною агентурної мережі ФСБ. Московський патріархат – це церква Радянського Союзу і потенційна колабораційна структура в Україні. Вона так і не розірвала, не відрізала цю пуповину від радянської церкви. І є її частина. І голосували за совєтську власть єдиногласно. Наприкінці 80-х років в російському парламенті, тоді ще Верховній Раді Російської Федерації, РСФСР, було створено комісію. Ця комісія встановила, що величезна кількість ієрархів була пов'язана з КДБ так або інакше. Дехто з них був дуже активним агентом. Серед цих людей був і нинішній патріарх Кирил. Ієрархи Російської православної церкви співпрацювали з КГБ. Це доведений, доконаний факт. Ґрунтується насамперед на тих документах КГБ, які стали доступними в Україні. Сам нинішній почесний патріарх Філарет не раз зізнавався, що він співпрацював з КГБ і виправдовував це тим, що це з точки зору православ'я фактично потреба економії. Щоб зберегти церкву, необхідно співпрацювати з владою, тому що фактично без дозволу влади і без благословіння КГБ не можна було призначити священника на парафію, єпископа на єпархію. І у КГБ були свої методи впливу. Вже у перші місяці незалежності України восени 91-го року Філарет ініціює Всеукраїнський помісний собор, який одноголосно ухвалює рішення про канонічну незалежність Української церкви. Нова українська влада, особливо президент Кравчук, підтримала Філарета. А от для Москви реальна незалежність Української церкви була неприйнятна. А тому у травні 92-го року РПЦ терміново організовує альтернативний собор у Харкові, щоб змістити Філарета з престолу, а замість нього поставити когось лояльного до Москви. У цей момент, фактично паралельно, Москва включає двох важливих гравців у цій політичній грі. Це митрополита Агафангела Савіна, який зараз є одеським митрополитом і фактично був десятки років провідником руського міра. До речі, сказати, це депутат першого скликання, який не голосував за проголошення незалежності України. Перш за все, я висловився як народний депутат, як член українського парламенту. І також включають такого митрополита Нікодіма Руснака Харківського. Цей митрополит Нікодим був той, хто провів цей Харківський собор, хто фактично не дав можливості, так сказати, митрополиту Філарету довести до кінця історію з автокефальної Української православної церкви. Дзвоню Філарету, що в Харкові збирається собор єпископів.
Він мені по телефону відповів: ви ног не внесете, а не собор. Кравчук взяв та й нардепи різні там і прийняли позицію, не позицію, а піддержали Філарета, щоб він робив розкол. По суті, цей собор і стає початком церковного розколу в Українській православній церкві. Очевидці говорять про те, що на охорону цього Харківського собору приїхали представники спецслужб із Москви. Ці єпископи пишуть листа до московського патріарха Алексія Рідігера з проханням надіслати їм предстоятелем в Україну на той момент громадянина Російської Федерації, митрополита Ростовського Владимира Сабодана. Навіть попри те, що він був українцем за походженням, але вже на той момент був громадянином Російської Федерації. У червні 92-го відбувається об'єднання частини єпархій, які підтримали Філарета, із Українською автокефальною православною церквою, збереженою в діаспорі на чолі з патріархом Мстиславом. Так виникає Українська православна церква Київського патріархату. Але більшість парафій разом з вірними і майном залишаються під контролем Москви і стають так званою Українською православною церквою Московського патріархату. Почали приходити до церкви всякі місіонери, всякі проповідники національних ідей, так званих. І вони нас змушували, щоб ми, лавру зробили, розсадником української мови. Росія продовжувала вплив на Україну через православну церкву. Саме всередині православної церкви з'являлися якісь спочатку дивні рухи, чи братства, які ходили там з імперськими прапорами по Києву, там носили ікони царя. Ікони російського царя Ніколая II висіли також у стінах української святині Києво-Печерській лаврі, оскільки на початку 90-х вона потрапила до рук РПЦ і стала плацдармом Руського міра. У часи перебудови Філарет відродив Лаврський чоловічий монастир, але не зміг втримати лавру, коли Москва почала усувати його з керівництва церкви в Україні. Тогочасна українська влада, остерігаючись релігійних конфліктів та піддавшись тиску Москви, просто розселяє УПЦ МП і УПЦ КП у різні храми. Володимирський собор лишається Філарету, а Києво-Печерська лавра дістається Сабодану. Владу цікавило одне, щоб на фоні ось цього релігійного протистояння не було конфліктів. Я набираю телефон Фокіна і кажу: якщо ви зараз не припините це неподобство, а в мене є знайомі в Москві, в московському посольстві, завтра весь світ почне говорити про захоплення лаври бойовиками УНСО. А він говорить: навіщо, каже, таке? Каже, ти що не українець, каже? Ти що не українець, як і я? Зараз я все зроблю, все буде спокійно. Фокін ухвалює рішення застосувати міліцію і ОМОН для розгону фактично такої демонстрації громадської і фактично захистити московський патріархат, залишити їх у лаврі. Міліція фактично дочекалася ночі, коли частина активістів пішли додому, частина активістів лягли спати прямо в цих приміщеннях Києво-Печерської лаври. В цей момент фактично поліція жорстко, з застосуванням тузогінного газу, кийків, викинула активістів з приміщень Києво-Печерської лаври. З якою метою? З метою віддати церкву Україні. Хіба вона не належить Україні? Всю церкву, яку купували московські елементи. Серед патріотів, таких борців за автокефалію, колись навіть ходив такий анекдот. Чому українські спецслужби впритул не бачать руйнівної діяльності УПЦ МП? Відповідь: їм же в них потім дітей хрестити. Пізній Кучма запроваджує моду на московський патріархат. І в той момент фактично політична еліта сповідувала таку культуру, що там, де президент, там має бути прем'єр-міністр, там мають бути всі міністри. І слідом за Кучмою фактично того часу кучмівська політична еліта іде в московський патріархат. Коли приходить до влади Янукович, зрозуміло, що в Донецькому регіоні московський патріархат мав величезний вплив. Це було пов'язано з економічним впливом. Росія навіть виставляла певні вимоги. Якщо ти хочеш торгувати, ти маєш підтримувати московський патріархат. В такий спосіб виникають цілі династії, цілі фінансово-промислові групи, які були зорієнтовані на Росію і московський патріархат. Дуже часто єпископи московського патріархату
Це були місточки для того, щоб домовитися за торгівлю з Росією, щоб домовитись про певні знижки, щоб домовитись про певні преференції домовленості з Росією. Напередодні російського вторгнення у січні 2014 року РПЦ за гроші російського олігарха Малафєєва привозить до України з Афону християнські святині – дари волхвів. Мені здається, що приїзд дарів волхвів – ця подія набагато більша, історична, всесвітнього масштабу. Охороною цього візиту керує Ігор Гіркін, він же Стрілков, майбутній командувач армії терористичної ДНР. УПЦ МП урочисто приймає російську делегацію у Києві і потім в Криму. А вже влітку 2014 року ця ж УПЦ МП благословляє воєнного злочинця Ігоря Гіркіна. За іронією долі, благословіння відбулося рівно за тиждень до того, як проросійські бойовики під керівництвом Гіркіна зіб'ють малазійський Боїнг. Коли вже був Славянськ, до мене тоді прибіг один священник, каже, ви бачили, хто це? Я кажу, хто? Так ця ж людина була начальником охорони дарів волхвів. Тобто Стрілков Гіркін разом з своїм там начальником Малафєєвим, який це все організовував, він був під час Революції Гідності, був в Києві, був в Києво-Печерській лаврі. За ці 30 років на єпархії Московського патріархату були скоординовані певні фінансові групи, тобто ті, хто відповідав за фінансування проросійських організацій в Україні в кожній області. На єпархію Московського патріархату були скоординовані те, що називається силове крило. В різних областях це було по-різному. Десь це були якісь, наприклад, федерація боксу, клуби реконструкторів, парамілітарні організації на кшталт вірного казачества. У Києві ці організації були скоординовані на Києво-Печерську лавру. Дивився перелік цих організацій, в мене просто волосся ставало дибки, що це все було в Києві. Руський блок, Русское единство, Союз православних жінок, які на секундочку очолювала Наталія Вітренко, вірне казачество. А я хочу вам нагадати, що 100% членства вірного казачества вступили до лав терористичної організації ДНР, воюють і воювали на стороні Росії у війні проти України. УПЦ МП довго намагалась мімікрувати, позбувшись абревіатури МП. Під час Великої війни навіть провела собор, на якому внесла зміни до свого статуту про нібито самостійність і незалежність від Москви. І навіть нібито перестала поминати московського патріарха Кирила під час богослужінь. Російські ієрархи відповіли на це, що поправки ніяк не змінюють статусу УПЦ у складі московського патріархату. А митрополит Павло Лебідь в телефонних розмовах закликає вірян поминати Кирила. Сьогодні були на єпархії сестри, владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже. Нам ніхто нічого не каже. Звісно, поминайте. Щоб потім... Ви ж не отримали письмового указу, поминайте, нікого не слухайте. УПЦ МП далі активно намагається завадити переходам громад до Української канонічної церкви, часто використовуючи у сутичках криміналітет і провокаторів. Тим часом більшість з понад 400 культових споруд, що постраждали після початку Великого вторгнення, це храми УПЦ МП. Я не виключаю, що УПЦ Московського патріархату відновить всю свою власність і всі свої можливості після війни, тому що просто виграє суди. Якщо не український, так і Європейський суд з прав людини. Якщо не буде відповідного законодавства українського, звичайно. Для того, щоб цього уникнути, потрібна відповідна державна політика. Томос, от саме поняття єдиної церкви, він є абсолютно, я би сказав, юридично зобов'язуючим документом. Ніхто не пропонує забороняти жодну церкву, але очевидно, що церкви інших держав, вони не можуть працювати на рівних з національними церквами на українській території. Тобто російська православна церква, як би вона себе не називала, може працювати в Україні на рівні церковної громади. Абсолютно очевидно, що вона не може мати безпрецедентних прав на власність, вона не може розпоряджатися монастирями, вона все це, які є державною власністю. Масштаб власності УПЦ МП у кожному регіоні України добре видно на карті. Кожна крапка – це будівлі або землі Московського патріархату. Це майно здобувалось десятиліттями, доки УПЦ МП була в недоторканому статусі імперської церкви. Статусі, який ми дозволили і прийняли.
На момент виходу цього епізоду жоден з парламентських законопроєктів з обмеження чи заборони діяльності цієї церкви остаточно ухвалений так і не був. 1996 року на частотах дотидержавного каналу УТ3 починає мовлення нова телекомпанія «Інтер». Один з її співвласників – російський «Первий канал». «Інтер» цілком офіційно транслює російські фільми, серіали і телепрограми. Створення «Інтера» і потім медіахолдингу «Інтермедіа Груп» вважається важливою віхою у русифікації інформаційного простору України. Російський інформаційний простір наступав на Україну 3 хвилями. Тут завжди вільно продавалася російська преса. Независима газета, «Комерсант». Їх спокійно можна було у нас купити від самісінького початку. Як і дивитися, між іншим, там «Первий канал», НТВ, «Росія». І росіяни почали відкривати тут місцеві редакції і клони. Почали відкриватися нібито суто наші вітчизняні проекти, але з такими відчутними російськими грошима і, відповідно, впливом. А Віктор Медведчук купував медіаресурси пачками. На телеканалі «Інтер» сидів, і в нього був окремий кабінет Шувалов, так, російський політтехнолог, якого з часом Україна вигнала. Те, що я громадянин Росії, не було ні для кого секретом, здається, ніколи. І всі новини, усі політичні новини проходили через нього. Ніщо не могло вийти в ефір, поки Шувалов це не затвердив. А ще стало модним запрошувати на головні політичні програми російських ведучих. Ну, типу, а що таке? Ані професіонали. Я відчув, що я цілком самостійна частина українського пейзажу. Тобто я думав, що це був просто контракт, буде просто робота. А так вийшло, що для мене це не контракт, а кохання. Ця українська еліта дивилися із придиханням на людей з Москви. І, до речі, головною умовою цих людей з Москви було те, що вони не знали українську мову. Я завжди сміявся і говорив цим українським політикам, що ви до мене не ставитеся так, як до Савіка Шустера, тому що я розмовляю українською мовою. Тому ви зі мною розмовляєте інакше, ніж з баріном. І це говорить, це рівень вашої провінційності. Українське телебачення транслює масовому глядачу російські політичні і гламурні новини, включає до програм російських інтелектуалів і політиків, включно з найбільш одіозними. Загальнонаціональні канали навіть влаштовують спільні спецефіри задля розмов з Путіним. В ефірі спеціальна програма 3 національних телеканалів України. Телеканалу «Інтер», 1+1 і Першого національного. Володимир Путін, прямий ефір. Непомітно через телеканали в Україну заходить російська політична культура. Я прекрасно пам'ятаю, як Савік Шустер з'явився в політичному ефірі телевізійного каналу НТВ після того, як він був відібраний у Володимира Висоцького. І те, що зробив там Савік Шустер, це було нівелювання російської політики. Його задачею в цій програмі, яку він вів на телевізійному каналі НТВ, було перетворення політики на собачі бої. Ось ми тут лаємося, що така мова. Ви знаєте, я вам скажу таку річ, що серйозні розмови аудиторії не подобаються. Потрібно визнати також і це. Росіян потроху привчили до того, що політики немає. Що політика – це погано, це брудно, і не потрібна ніяка політика, а потрібний цар там. А якщо починається дискусія, то це мерзенно виглядає. І в цьому була головна роль Савіка Шустера в російському телевізійному ефірі. Коли він з цією ролью впорався, його просто з ефіру прибрали, тому що це вже було не потрібно. Просто вже не потрібно було більше показувати ніяку опозицію. І він через певний час виявився в українському ефірі. Зачекайте. Що ви робите? Що ви робите? І так почалася деградація української політики і перетворення її з політики на шоу. Іноді експертами на навіть цілком патріотичних каналах виступають люди, які пов'язані з російськими пропагандистами. Путіна, я дуже вибачаюсь, політичний досвід набагато більший, ніж в Зеленського політика. Велика жінка. Ку-ку. А ось і вона. Краса. Журналістка, політична експертка Яніна Соколовська. Яніна, вітаю. Заради шоу на українському телебаченні, особливо на проросійських каналах, представляють нібито 2 рівнозначних позиції. Дають трибуну і проукраїнським політикам, і явним провокаторам, 5-й колоні Кремля. Антиукраїнська брехня
кремлівські наративи стають просто альтернативною точкою зору. Він вбив 104 людей. Ну, я вам нагадаю, я не адвокат Януковича. У нього ось такі хлопці, нічого не бояться. І грамотно все це У мене роблять. таке відчуття, що я знаходжусь на якомусь шоу в Кремлі. Нас тему Майдану презентує Мураєв, фінансований раніше Азаровим, а тепер юристом Януковича. З Кремля не будемо починати. Ми цитуємо Януковича. Коли інформаційний простір захопили вороги, коли величезні ресурси колишніх працюють проти тої влади, яка намагається бути цивілізованою, демократичною, ми тому обмежені засобами. Ви знаєте, я не хочу бути більше на цьому шоу, я краще піду. З українською музикою все починалось досить оптимістично. З кінця 80-х відбувається справжній музичний ренесанс. У 1995-му в Україні створюється перший телевізійний хіт-парад кліпів «Територія А», який стає мегапопулярним інкубатором для вітчизняних зірок. «Територія А» просуває нові авангардні течії, зокрема і ті, які з'явилися на першому фестивалі «Червона рута». Зароджується український шоу-бізнес. Початок руху незалежності України дійсно почався от з тим рухом там «Червона рута». Віддайте мову, не прохання, а наказ. Віддайте мову, нашу пам'ять і оплот. Акумулювалася вся україномовна музика, і це було революційно. Собі дозволити в радянській Україні акумулювати україномовну музику в одному фестивалі. Що заздрили, то все очухрали. Вкриє світ димами, а поля тілами. На початках на український рок, на українську поп-музику там був шалений попит, там у Росії. Найвідоміші українські гурти потрапляють у плейлисти українських FM-станцій завдяки визнанню і просуванню саме в Росії. Воплі від Оплясова, скажімо, стали популярними в Україні через те, що саме московський лейбл Gala Records спускав пісні ВВ українським радіостанціям і телеканалам. Ми повалили просто всю Москву, тому що музично українці дуже сильні. І якби ВВ ми акумулювали те, що було в Україні. В Україні і там і панк, і рок, і народна музика, і тому подібне. І ми представили це в Радянському Союзі, і це там прийнялось в Москві дуже активно. І по певних причинах вони нас пушили дуже сильно, по певних причинах. Російський ринок математично більший. Більше майданчиків, слухачів і грошей. На початку нульових частина українських поп-зірок переходять на російськомовний репертуар і починає боротися за російський ринок. Повзуча русифікація української поп-музики відбувається тому, що в ті роки в Україні не було ані державної культурної політики, ані широкої суспільної підтримки новонародженого українського шоу-бізу. І більша частина нашого суспільства і еліти готові були купувати і слухати російську попсу. Наверняка я був один із тих. Напевно, я був один із тих людей, який максимально показував дружбу народів. Максимально. Допомагав створювати ось цю загальну творчу подушку. І на сьогоднішній день, і тепер я розумію, наскільки це жахливо. Українські влади різних років або не усвідомлювали, що культура – це складова національної безпеки, або свідомо подавали патрони ворогу. Шоу-бізнес російський, він же завжди був ідеологічний. І тим нашим, хто не хотів переходити на російську, там почали говорити, а ви не фермет. До 2014 року, з Дня Незалежності України до 2014 року, те, що приносився хороший контент україномовний, це казалося не формат, не на часі. І ставився російськомовний щит і україномовний треш. Після початку російської агресії на найбільших концертних майданчиках України, зокрема і в Палаці Україна, все ще виступатимуть російські виконавці – Крістіна Орбакайте, Кіркоров, Меладзе,
прихильники Путіна Лариса Доліна та Наташа Корольова. Їздили по наших залах найбільших російські виконавці постійно. Наприклад, беремо Палац Україна, наш там концертний майданчик номер 1 України. Керівники концертних закладів пояснювали, що на цих виконавців є попит серед українців. Якщо проданий є один зал, і ці люди купили квитки, що робити з тими людьми, які не засуджують? Телефонує з прохідної Наташа Корольова і каже: Роман Степанович, я можу до вас зайти, мені треба з вами поспілкуватися. Я мушу стати на двері і сказати: я вас не пущу сюди. Якщо росіяни прекрасно купляють західних політиків, то чому би не купити український холдинг і український шоу-бізнес і вплинути на це? Артисти і повії жили у всі часи. Це сказав Колчак, заходячи в Київ. Сказав: цих і цих не чіпайте, вони служать усім. Проблема в тому, що в Україні ніхто і вусом не рухав, і ніхто це не озвучував, що відбувається, ніхто не озвучив, що це вкрай небезпечно. І цей факт він привів, знову ж таки, один із факторів, який привів до війни. У 1997 році на Одеській кіностудії знімають російсько-українську мелодраму «Принцеса на бабах», яку з успіхом показують в Росії на НТВ. В головних ролях російські актори, українські в ролях другого плану і епізодичних. Подібних російських проєктів на території України вироблятимуть ще десятки. Поступово Україна ставатиме дешевою ресурсною базою для російського кіновиробництва. Кіноринок потребує великих інвестицій, а їх в Україні практично не було ні державних, ні приватних. А отже, українське серіальне і кіновиробництво були просто приречені на поглинання росіянами. Я пам'ятаю, що я бачила українське кіно і серіали «Острів любові», «Пастка», «Злочин з багатьма невідомими». Все складалося на те, що ринок існує, так. Все це починає щезати десь приблизно в середину 90-х, 94-96. Все це вже перестає вироблятися. Відчуття власної вторинності, малості щодо колишньої імперії відчувалось повсюди. В тому, як захоплено ми ставились до російського кіно, в аншлагах на зустрічах з російськими інтелектуалами, які не приховували імперських поглядів, і особливо у ставленні до цілком посередніх московських варягів. Те, що сьогодні Андрій Малахов дав добро у нас викладати, я вважаю, це буде взаємообмін культурними, духовними, творчими такими технологіями. Отже, створюються продакшени, які виробляють контент для каналів Росії, України, всього пострадянського простору і там, де перебуває російськомовний так званий носій. З іншого боку, російський контент в Україні транслюють без розбору. Український глядач сприймає мілітаризм російських кадетів, військових, смершівців, російські триколори як щось звичне і позитивне, своє, частину власної тотожності, вже не кажучи про розважальні програми, які транслюються на обидві країни. Що таке російськомовний контент? Це гачок цієї причетності для свого якогось минулого. Як хочете його завертайте в будь-яку обгортку. Але цей інструментарій працював, тому що в маленький строк відходу від спільної історії, від спільного життя, від спільного гумору, від спільних звичок, від спільної кухні. Це все, за чим так чи інакше багато громадян пострадянського Союзу десь ностальгували. Не за системою, а за цими якимись такими маленькими емоційними подразниками. З Новим годом, Надя. З Новим годом. Люди, які дивляться ввечері серіал, їх більше, ніж тих, які будуть дивитися новини. І через розважальний контент, через шоу-бізнес, через концертик, через фільміць, через серіальчик, через шоу вам заводиться спільна ідентичність. Навіть після окупації Сходу і анексії Криму головні телеканали України все ще показували Кобзона, Охлобистіна, Газманова, Лепса та інших прихильників ідеї «Крим наш». На новий 2015 рік українці навіть подивились московський «Голубой огонек». В той час контент деяких загальнонаціональних каналів на 70-80% лишався російським. Телеменеджери пояснювали російський контент в українських ефірах так. В Україні є дві культурно-соціальні групи – з українськими поглядами та пострадянськими.
Ми маємо зшивати країну та давати цим групам, відповідно, різні телепроєкти. Натомість така політика ще більше розколювала ідентичність українців. Формувалося суспільство різних культурних кодів, історичних наративів і різних інтерпретацій. Перед виборами це суспільство зручно було стравлювати питаннями мови, Бандери і НАТО. Зараз є таке модне визначення, яке називається «корисні ідіоти». Так от, на жаль, серед наших медійників дуже було багато корисних ідіотів, які думали, що ось є ось цей глядач, якого треба так от підживлювати, давати йому ностальгію за Радянським Союзом, і це насправді те, чого він хоче. А глядач думав, що це те, що треба, щоб він отримав. Медіа, навіть якщо це бізнес, це все-таки державоформуючий бізнес. Людина, яка хоче займатися цим бізнесом, розуміє, що вона займається державництвом. От, умовно кажучи, коли почалося сприяння українському кінематографу, українській музиці, квоти у телевізійному і радіоефірах, ми відразу побачили, як може розвиватися справжня українська культура. Своя. Але ми ж говоримо про те, що це мало б робитися для населення. А населення зразу враз на кожних виборах голосувало за людей, які говорили, ми покращимо стосунки з Росією. Потім така людина приходила до влади, починала мислити в державницькій парадигмі. І більшість її прихильників відразу в чому розчаровувалася, тому що вона хотіла, щоб ця людина покращила стосунки з Росією. Вона за це голосувала. І тому ця держава була безпорадною. Багатовекторна зовнішня політика. Українська і російська на телеефірі. Армія, але не така, щоб комусь загрожувала. Європейська, євроатлантична інтеграція, але не так, щоб отримати щось реальне, підписати якусь там хартію з НАТО. Все це була пряма дорога до війни. Якщо люди не можуть довести провину злочинця, вони не повинні бути на своїх посадах. І вони компрометують вас в першу чергу. Шановний, вибачаюся, не знаю, як вас звуть. Георгій, по-перше, це питання... Георгій Гонгадзе. 16 вересня 2000 року у Києві зникає Георгій Гонгадзе, опозиційний журналіст і засновник інтернет-видання «Українська правда». Це був другий президентський термін Кучми – час моментократії, тобто олігархічного режиму, який позбавлений будь-яких ідеальних візій національного майбутнього і зайнятий суто поточним моментом – зміцненням своєї авторитарної влади та збагаченням. Час утисків свободи слова і свавілля силовиків всередині країни, а назовні – політика багатовекторності, тобто імітація дружби із Заходом, і з Москвою. Так ось я кажу, краще сьогодні горобець в руках, ніж синиця в небі. Нам все синицю пропонують ловити, а я хочу горобця не втратити. Кучма, якого привели до влади росіяни 1994 року, це була їх перша вдала спецоперація. Їм були потрібні слухняні васали. Кучма не захотів бути таким васалом. Коли він прийшов до президентського кабінету, він зрозумів, скільки можливостей у нього відкривається. І з часом позбувся цієї відверто московської агентури, яка його оточувала, як самої російської, на чолі з Костянтином Затуліним, який був учасниками передвиборчої кампанії, так і української, на чолі з Дмитром Табачником. І люди з державницьким мисленням, такі як Володимир Горбулін, такі як Євген Марчук, почали брати гору в цьому урядовому апараті, в апараті президента. І Москві це дуже не подобалося. Є так завдання – не лягти під Москву. Він його виконував так, як міг, так, як він розумів. Тому замість вирощувати вітчизняний бізнес як такий, залучати західний капітал, створювати умови, він просто призначив вітчизняними олігархами тих, хто був поруч, або хто мав вплив на той чи інший регіон, хто знову-таки міг забезпечити політичну підтримку на місцях. Тобто це не стихійно склалося, це був абсолютно свідомий, цілком собі керований процес. Я хотів би бажати, щоб вони в нас з'являлися, свої власні. А вони самі розберуться, хто є хто. Практично Україна була це таким captured state, тобто захопленою країною, захопленою групою олігархів, якими керував насправді президент Кучма.
Тоді, наприкінці 90-х, практично вже не залишилося можливості чесно і відверто говорити до суспільства. Практично не залишилося вільних медіа. Георгій втратив всі можливості для своєї роботи. Він був одним з тих, які намагалися користуватися фактами і говорити правду до суспільства. Я зрозумів, що немає виходу. Коли Георгій придумав українську правду, він обрав цей символ Дон Кіхота. Це було таке абсолютно чітке відображення його характеру. Я думаю, що він бачив себе в цьому малюнку також. За 2 тижні після зникнення обезголовлене тіло Гонгадзе знаходять у лісі за 100 кілометрів від Києва. Новина потрясає країну. Медійники, колеги Георгія, розуміють, що жорстоке вбивство пов'язане з його професійною діяльністю. Існують записи в кабінеті президента Кучми, де міністр внутрішніх справ Кравченко доповідає, що ось Гонгадзе написав заяву до Генеральної прокуратури, і Кучма каже, «Почему каждая должна писать генеральному прокурору?» Наприкінці листопада 2000 року Україну сколихнув касетний скандал. Парламенту представлені записи розмов у кабінеті Леоніда Кучми, на яких президент нібито особисто наказує міністру внутрішніх справ розібратися з Георгієм Гонгадзе. Украинская правда, просто, конечно, для оборзелых. Позвонок. Грузинки. Ага. Ну, кто-то же его финансирует. Импортировать его для круче выкинуться. Отвезти его в Грузию, перекинуть. Сейчас. Украли. Убивство Гонгадзе збурило суспільство. Протестні настрої в країні вилились у серію масових акцій «Україна без Кучми» і стали передвісниками 2 майданів. Справа Гонгадзе також мала негативні наслідки для репутації Кучми на Заході. Символом міжнародної ізоляції українського президента стала безпрецедентна зміна розсадки під час Празького саміту НАТО у листопаді 2002-го. Учасників тоді розсадили за французьким, а не англійським алфавітом, аби лише Кучма не був сусідом прем'єра Великої Британії та президента США. Кучма не був промосковським, це неправда. Він не хотів ділитися владою з Кремлем, як Лукашенко. Тому проти нього розвернули спецоперацію, щоб ізолювати його від Заходу і відштовхнути, щоб він прийшов сам до Москви від безвиходя. І Георгій Гонгадзе так чи так все одно на його сумлінні. Бо те, ким він себе оточив і як він ненавидів опонентів. Але всі ці особливості характеру російські спецслужби використали для того, щоб Кучма став на Заході нерукоподаваним. А Європу треба дивитись трошки іншими очима на Україну. Ми часто не розуміємо один одного. А часто Європу дезінформують. І часто дезінформують також, абсолютно правда. Я впевнений, що за кожною з цих історій стирчать вуха КГБ, вуха ФСБ, вуха Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, вуха Головного розвідувального управління Генштабу. Всі ці вуха. І врешті-решт вони довели до Кучму до ситуації, коли він погодився із спадкоємністю Януковича раз, і з появою Медведчука на посаді очільника адміністрації президента 2, і з підписанням угоди про єдиний економічний простір з Росією, Казахстаном і Білоруссю 3. Так що на момент закінчення президентства Леоніда Кучми Україна була в кишені Путіна. Ось ця зустріч у рамках відкриття року Російської Федерації в Україні. Вона все-таки якась особлива. Особлива з погляду на те, що у всіх хороший, добрий настрій. І ми бачимо, що відносини між нашими країнами щороку покращуються. Помаранчева революція 2004 року дозволила нам вирватися з кишені Путіна.
У відповідь в місті Сєвєродонецьку відбувається з'їзд депутатів різних рівнів. Регіональні еліти ставлять ультиматум центральній владі у разі визнання перемоги Віктора Ющенка оголосити створення Південно-Східної Української Автономної Республіки. У народі цю країну назвали Пісуар. В разі створення нової держави столицею держави оголосити місто Харків. У 2004 році Росія намагалася провести ту саму спецоперацію, яку вона почала проводити в 2014. Один з високопоставлених російських керівників зустрічався з президентом України Леонідом Кучмою і пропонував йому виїхати до Харкова або до Донецька, надрукувати в одному з цих міст наклад урядового вісника і після цього інаугурувати в цьому місці на сесії Верховної Ради України нового українського президента Віктора Януковича. Леонід Кучма сказав, що президент України може бути тільки в Києві. Кучма просто зірвав їх план. Росіяни почали готувати інший план. Оцей з'їзд в Сєвєродонецьку своїх прихильників. Тому що вони вирішили, що можна спробувати провести анексію і без чинного президента. Харківський губернатор Євген Кушнарьов прямо погрожував Києву, що учасники цього Сєвєродонецького з'їзду вдадуться до крайніх заходів, в разі якщо переможе Ющенко. І я хочу нагадати гарячим головам під помаранчевими стягами від Харкова до Києва 480 кілометрів, а до кордону з Росією 40. Вставай, страна огромная! Вставай на смертный бой! С нашистской силой темною, с оранжевой чумой! Кушнарьов за кілька років очолить виборчий штаб регіоналів, а потім стане народним депутатом. А після його загибелі на його похорон збереться практично вся політична еліта України. А організатор з'їзду Борис Колєсніков в майбутньому стане віце-прем'єром, куратором Євро-2012. А ще одна учасниця з'їзду, Раїса Богатирьова, вже новою помаранчевою владою буде призначена на посаду секретаря РНБО. А за Януковича вона очолить МОЗ. І це от дивний феномен. Депутати різних рівнів, різних регіонів, вони могли ненавидіти одне одного. Вони могли битися в сесійній залі, але вони все одно почувалися членами одного клубу. Ця от дико звучить корпоративна солідарність довго визначала політичний ландшафт нашої країни. Те, що помаранчева влада намагалася знайти спільну мову з колишніми регіоналами, їх розколоти, це теж абсолютно логічно, тому що вона усвідомлювала реальний вплив цих людей. І те, що вони репрезентують практично половину населення. Тому що половина цього електорату голосували за Януковича. І я думаю, що Ющенко та його прихильники могли виходити з цієї точки зору, що якщо вони знайдуть спільну мову з точки зору інтересів тих людей, які, скажімо, орієнтуються на Ріната Ахметова, то вони таким чином дезактивують небезпеку Януковича. Тим більше, що сам Ющенко боровся не тільки з Януковичем, а ще й з Юлією Тимошенко. Його владі загрожували проблеми з кількох сторін. Це було питання логіки елітного виживання, але а не логіки національного будівництва. Або, можливо, Ющенко, в нього теж була така риса. Він вважав, що якщо цих людей він притягає до себе, він їх робить українцями. Я пригадую собі надії помаранчевої революції, що ось нарешті буде задіяно верховенство права, і злочинці, які призвели до тих злочинів, до порушень, що вони будуть нарешті покарані, виявилося ні. Через місяць-другий вони вже стали політичними опонентами, а демократія не дозволяє боротися з політичними опонентами. Сепаратисти не були покарані, тому що на найвищому державному рівні нам бракувало ось цієї громадянської позиції, громадянської свідомості, стратегічного бачення, розуміння важливості цих речей. У президентській кампанії Януковича російські політтехнологи масово використовували кремлівський наратив про розкол України. Сепаратизм активно нав'язувався суспільству іззовні. Момент, коли ці політтехнологи з'явилися в Києві, це був момент створення штабу в Москві
на чолі з Дмитром Медведєвим, який мав підтримувати Віктора Януковича на виборах. Я дуже добре пам'ятаю, як під час засідання цього штабу тодішня віце-спікерка Державної думи Російської Федерації Любов Сліцька сказала: а чого це ми маємо Януковича просто так підтримувати? Хай він озвучить те, що ми хочемо. І ось після цього Януковичу було написано все те, що він потім озвучив. Там 2 державні мови, особливі стосунки з Росією тощо. Саме російські політтехнологи вкинули в наш інформаційний простір мапу 3 сортів України, яка, використовуючи помаранчеву символіку Ющенка, розділяла Україну, зокрема, за мовною ознакою. Ця карта 3 сортів, і вона не просто вдарила по українському політичному процесу, вона вдарила по стосунках у суспільстві. І найголовніше, вона створила різні режими окупації і сприйняття населення самими росіянами. Для росіян є люди, яких вони мають окупувати і мобілізувати, і є люди, яких вони мають знищити. Так що тут проблема не тільки во внутрішньоукраїнських проблемах, а в тому, як Росія сама використовує цей інструментарій у власних цілях абсолютно облудним чином. Мапа 3 сортів України – це ж злочин проти держави, це пряма ідеологічна диверсія з-за кордону. І ніхто не поніс за це відповідальності. Де знайти правду, в якому суді у цій країні? А головне, що суспільство не відрефлексувало. І далі з цим жили. І Янукович в результаті прийшов як втілення оцієї політичної безкарності. Ми пройшли складний шлях до цієї перемоги. І український народ нас підтримав. Невизнаний злочин залишається у повітрі. Він залишається вірусами, які кажуть, ну це ж не злочин, ми всі такі були, ну такий був час. Оці прості ніби речі, вони тягнуть нас назад постійно. Можна покласти квиток партії регіонів умовно, вдягнути вишиванку, взяти візитку правого сектора і проголосити себе найбільшим патріотом, але без вибачень. Мені не потрібно було, як колишньому політв'язню, обов'язково бачити за ґратами моїх кривдників. Але мені було важливо, щоб їхні дії були названі злочинними. Ось в чому помилка нашого суспільства увесь час, і ми, здається, до кінця її не усвідомили. Природа наших помилок посткомуністичного часу складна. Деякі з них пов'язані з роботою ворога, інші – з тяжкою історичною спадщиною, колоніальною і тоталітарною травмою. Голодомор, геноцид, репресії, радянські табори – нам потрібно було якось адаптуватись. Какая разниця? Відмова від вибору, невтручання довгий час були рятівною стратегією виживання. Але адаптивність, здатність пристосовуватися часто конфліктує з нашою ідентичністю, розмиває наше «я» – особисте і колективне. Потрібно було не одне покоління, аби принаймні оговтатись і фізично відродитись, вже не кажучи про те, щоб навчитись поважати себе, відчути власну суб'єктність і відстояти свої національні інтереси. Про те, наскільки тяжко давалась нам деколонізація свідомості і чи могла вона відбутись без російських ракет, продовжимо в другій частині епізоду «Какая разниця?». Спеціальної військової операції ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.